Вітаю всіх глядачів телеканалу НТК. Сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю» ми поспілкуємося із депутатом Івано-Франківської обласної ради, головою Всеукраїнського громадського об'єднання «Україна в НАТО» Юрієм Романюком. Пане Юрію, вітаю вас у нашій студії. Звичайно, будемо говорити про найважливіші події, які сьогодні турбують буквально кожного українця. Це агресія Росії проти України, майбутні президентські вибори, а також ще є у нас шанс якимось чином заручитися підтримкою НАТО. Отже, перш за все, агресія Росії проти України. Ну, напевно, вона очікувана вже останні період, вже всі це зрозуміли, що це був давно тактично спланований хід і, можливо, тільки чуть-чуть пришвидшений за рахунок того, що Майдан виграв цю революцію. Але чи достатні заходи вживала влада і вживає зараз для того, щоб не допустити Росію на континентальну Україну? Дякую за запитання. Надзвичайно важливе, актуальне питання. Ну, на моє глибоке переконання, українська влада здолила Крим. Свідомо, тактично, можливо, це десь із тої серії, як Кутузов залишив Москву в свій час для того, щоб зберегти Росію. Це така, може, невдала аналогія, але десь із цієї сфери ми змушені були в зв'язку з тим, що українська армія, українська держава на місячної давнини, станом на 1 березня, була повністю небоєздатна забезпечити територіальну цілісність і недоторканність кордонів, була змушена здати Крим. Багато хто говорить, що я не поділяю ідею здачі Криму, але тим не менше я і не можу не враховувати той фактор, що за 3 дні до кримських подій президент Росії оголосив навчання для західного і центрального воєнних округів, хто пам'ятає, і вздовж всього периметру українського кордону проводилось навчання російської військової групіровки в 300 тисяч майже солдат і офіцерів, сотні танків, сотні літаків. Вони були повністю боєготові, вони були укомплектовані найкращими силами, ті, що є на сьогоднішній день в Російській Федерації. Вони всі були заправлені пальним, вони всі були належним чином оснащені, у них було патріотично і є виховані командири і військове командування, на відміну від того, що Янукович повністю знищив за останні роки Збройні Сили України. Ну, як можна було захищати периметр України, якщо в Донецькій області на момент агресії Росії проти Криму було всього-навсього 320 солдат і офіцерів. В Луганській області було 200-250 солдат і офіцерів. В Харківській області було так само менше 500. В усіх областях периметр України, де є кордон з Росією, ні в одній області не було навіть 1000 солдат і офіцерів української армії. Вся техніка, танки, БТРи, автомобілі були без пального. Склади горючо-змазувальних матеріалів, паливно-змазувальних матеріалів були порожніми ні одної літри солярки і бензини. Авіація повністю, вертольоти і літаки були без авіаційного керосіну. Тобто забезпечити боєздатність української армії було в той момент, реально, ми повинні це усвідомити і зрозуміти, не було жодної нагоди. Чи сьогодні приймається, сьогодні 28 березня, 28 днів військової агресії. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день мене повністю, особисто як людину, як громадянина України, не задовільняє те, що відбувається в питаннях забезпечення обороноздатності України, укомплектування української армії, мобілізації. Ну, давайте по самі. Та українська армія, яка є сьогодні, яка служить, вона надзвичайно малочисельна. В межах 100 тисяч чоловік. Оголошена мобілізація в Національну гвардію, я підкреслюю, не в Збройні Сили України, а Національну гвардію 10 тисяч бійців. Всього-навсього. Це, як правило, 18-20-річні пацани, які ніколи в житті не бачили справжню бойову зброю, які не вміють нею користуватись, не вміють стріляти, не мають жодного поняття про тактику ведення будь-яких боїв навіть в полі і так далі. Вони сьогодні повністю зелені і не боєздатні, вони не можуть сьогодні забезпечити оборону України. Ну і 10 тисяч – це не та цифра, яка повинна забезпечити. На мій погляд, такої малочисельної української армії і небоєздатної, Україна сама провокує Путіна і Кремль на подальшу агресію проти України. Бо, умовно кажучи, якщо дивитись з погляду Кремля, гріх не скористатись сьогоднішньою нездалістю України забезпечити свою територіальну цілісність і оборону країни. Що я пропонував? Я пропонував вже понад 3 тижні, хто читає мене в Фейсбуці, той бачить, що я не обманюю і так далі. Я кажу, у нас є 25 областей, які сьогодні підконтрольні Україні. В кожній області можна було оголосити мобілізацію хоча б формування одної дивізії. Чисельністю від 10 до 20 тисяч чоловік. 25 на 20 – це є 500-тисячна армія. Одну дивізію в 20 тисяч кожна область здатна сформувати і озброїти. Чому сьогодні не озброїть жодну людину?
Чому Швейцарія 200 років сповідує принцип захисту територіальної цілісності і оборони своєї країни? Не тому, що вона нейтральна країна, неправда. Швейцарія хоч і нейтральна країна, но тим не менш, не дивлячись на свій нейтральний статус, заявила, що вона повністю поділяє, підтримує територіальну цілісність України, засуджує військову агресію Росії проти України, незважаючи на свій нейтральний статус. І заявила, що вона готова всіма доступними політичними і іншими засобами підтримувати територіальну цілісність, визнавати Україну. Америка 200 років назад озброїла і дозволила всім своїм громадянам вільне набування і володіння зброєю. Канада 200 років назад так само дозволила всім своїм громадянам вільно набувати і користувати зброєю. То чому Америка, Канада, Швейцарія ще 200 років назад довіряла своїй громаді, своїм людям право набування і користування зброєю, а ми вже сьогодні, в 21 столітті, живучи в зовсім інших цивілізаційних поняттях, в зовсім іншому світі, зовсім інші критерії до прав захисту людини, є міжнародні договори, зобов'язання і так далі, не довіряємо своєму власному народу під час військової агресії проти України, я кажу саме в цей момент, не довіряємо зброю для захисту своєї територіальної цілісності і оборони країни. Ну це назвати більше як абсурд просто неможливо. Мало того, так оголосили місячник здачі зброї. Так, навіть в цей момент ще оголошить місячник здачі зброї. Я хочу сказати одне, і хочу, щоб мене телеглядачі почули. Якщо ви задумаєтесь те, що я зараз скажу, то прошу дуже почути це. За останні 100 років історії української держави народ України щонайменше на 95% був і є абсолютно адекватний. І тільки за ці 100 років жодної влади української не було, яка би була взагалі хоч якось трохи адекватна. У нас неадекватна влада, народ у нас адекватний, влада неадекватна. І якщо ви подивитеся, що візьмете історію, що Вінниченко і Грушевський, маючи 700-тисячну армію українську, озброєну, оснащену, екіпіровану, яка прийшла громадянську війну, мала досвід ведення бойових дій, була боєукомплектована і готова на 100% захищати територіальну цілісність України, що вони перше, що зробили? Розпустили українську армію. Так. І коли армія Муравйова з чисельністю всього-навсього 5 тисяч солдат, 5 тисяч п'яних, погано озброєних, неосвічених, ненормально навіть укомплектованих, небоєздатних бандюган увірвалося на територію України, наближалось до Києва, то не було кому захищати Україну. 300 героїв Крут захищало Україну. Це та сама повна аналогія, що в ніч з 18 на 19 лютого, коли в Києві на Майдані залишилося 200-300 бойців, 18-річних хлопців з дерев'яними щитами і палками, які захищали Майдан, останній оплот незалежності і суверенітету України проти Беркуту, проти 5-10-тисячної армії, яку укомплектував Янукович, щоб знищити і зачистити Майдан за вказівку Януковича, Путіна. Тому я хочу сказати одне. На сьогоднішній день українська влада сама провокує зосередження проти себе зовнішньої агресії. Нам потрібно сформувати щонайменше 500-тисячну армію. Я хочу наступне сказати, як можна поділяти дії влади, якщо вчора прозвучала ідея скоротити, відправити по домах 80 тисяч міліціонерів. Давайте тепер задумаємося. 80 тисяч добре оснащених, навчених людей, міліціонерів, офіцерів на 70-80% і десь 20% там склад тільки сержантів, які прослужили по декілька років, а дехто і десятиліття і більше, в міліції, які знають, як володіти табельною зброєю, знають, як захищати, знають, як воювати, знають, як дати відсіч, як дати відпір. Вони військово навчені. Їх розпускають по хатах, в той же час набирають з вулиці 18-річних, 20-річних пацанів гарматне м'ясо в Національну гвардію, які зеленого поняття не мають, як користуватися зброєю. Ну це мудра політика політичного керівництва в той час, коли військова агресія проти України, звільняти по хатах 80 тисяч добре навчених і вміючих 80 тисяч міліціонерів. Ну це не абсурд? Та чому їх не мобілізувати, не призвати в Збройні Сили України? Чому з них не сформувати 8 дивізій по 10 тисяч міліціонерів і розквартирувати їх по 10 тисяч в кожній північних, східних і південних областях для того, щоб додатково захистити рубежі України? То ми підходимо до якогось логічного висновку. Це Турчинов, колишній міністр оборони, нині діючий міністр оборони, недолугі керівники чи як?
Я не можу дати сьогодні повністю оцінку адекватно. Вони ж бачать теж загрози. Але я не поділяю таку позицію. У мене є інше бачення. Я як громадянин України, як представник громадського сектору, я маю право як депутат в кінці кінців. Для того я є обраний громадою області і представник Івано-Франківщини від Коломи заявити свою позицію. Я не боюся її заявити. Я розумію, усвідомлюю, що може мене не почують. Але це не значить, що я буду, склавши лапки, сидіти вдома на дивані і коментувати в Фейсбуці і на телебаченні. Я готовий виходити, доносити свої ідеї. Я готовий сперечатися, я готовий переконувати суспільство, переконувати владу, якби воно хотіло це почути. Дуже на жаль, часто... вони нікого не хочуть чути. Вони вважають, що їхня позиція права. Так, та новий міністр оборони, власне, заявляє про те, що сьогодні армія як ніколи готова. Так? Ну, я повністю підтримую і останні три тижні як радикально виступав проти перебування на займаній посаді Тенюха, так само, як і радикально виступав проти перебування на займаній посаді Авакова. Я вважаю, це дві грубіші кадрові помилки нової влади, але треба віддати зрозуміти ситуацію, в якій вони були призначені. Не було часу в момент агресії збройної Росії проти України розпочинати довготривалі дебати по 2-3 тижні в комітетах, розглядати кандидатури, вести торги, дивитися, хто на що здатний. Треба було негайно прийняти рішення, доручити людині вповноваженій виконувати ці обов'язки і так далі. Сталася кадрова помилка. Їх щонайменше дві. Треба негайно їх міняти. Ну, одного вже поміняли. Ви більше довіряєте Ковалю? Так, я Ковалю більше довіряю, хоча б на підставі того, що він справжній бойовий сухопутний генерал. Він прийшов величезний військовий досвід. Він не є прикордонник, як дехто путає. Він останні тільки 10 років служив в прикордонних військах. Він служив ще 2 роки в внутрішніх військах на підсилення командування. Він створив ці внутрішні війська, що вони стали боєздатні в свій час. А його бойовий досвід Коваля полягає в тому, що він був командуючим Хирівської у Львівській області спеціальної бригади особливого призначення ВДВ. Тобто він десантник, він командував найкращою десантною бригадою в Радянському Союзі в свій час, потім в українській армії, самою боєготовною. Тобто він є бойовий офіцер. Після цього він командував найкращою танковою дивізією української армії. Тобто він повністю бойовий генерал. Після цього він був начальником штабу корпусу сухопутних військ. Тобто це не людина паркетна, яка служила тільки в генштабі, в кабінетний генерал, який перекладав книжечки і папки з одного кабінету в інший і так далі. Це людина, яка служила, має безпосередньо бойовий досвід, бойовий генерал. Це вселяє надію, звичайно. Абсолютно. І, напевно, мало тепер знайдеться українців, які би з такою ж, скажімо так, впевненістю, як, наприклад, 10 чи 15 років тому говорили, що НАТО нам не треба. На сьогодні, ну, всі, скажімо так, здорово мислячі українці зрозуміли, що це була надзвичайно велика помилка говорити, що ми позаблокові, що НАТО нам не треба. Путін нам це дуже швидко довів. І дуже швидко рейтинги, думки людей змінилися. Вже на якихось, здається, програмах показували, чи не 80% українців готові до вступу України в НАТО. Ви, власне, про це говорили ще 15 років тому, бо організації «Україна в НАТО», власне, 15 років. Ну, не знаю, чи передбачаючи цю ситуацію, чи просто бачачи потребу в колективній безпеці. Власне, сьогодні громадська організація «Україна в НАТО» активізувалася, почала ширшу роз'яснювальну роботу. Є цікавість до цього питання? Дякую вам за бальзам, трохи капель на моє серце. Дійсно, ще 15 років назад, в 99-му році, мені, незважаючи на той спротив, який вчинили органи юстиції реєструвати таку організацію «Україна в НАТО», все ж таки вдалося побороти той консерватизм і то мислення, яке панувало в тодішніх урядових кабінетах. Я зареєстрував тоді Всеукраїнську громадську організацію «Україна в НАТО», хоча не значить, що я був прибічником вступу України в НАТО тільки з 99-го року. Я ще студентських років, спочатку 90-х, заявляв, що місце України виключно в НАТО. Єдине, що в той час не було якось механізму такого зареєструвати таку організацію, а в 99-му я вже, в 98-му в кінці я вже просто повністю для себе поставив це завдання, півроку за це боровся, і в 99-му мені вдалося все ж таки зареєструвати. Я повністю поділяю сьогодні ту радість і ту потребу, усвідомлення потреби біля 80%, 78% ще тиждень назад, як показував в передачі Савік Шустер, заявили, що вони повністю поділяють ідею вступу в Україну НАТО. Я радий, що відбулася така трансформація в свідомості суспільства. Шкода тільки, що такою ціною.
ціною військової агресії проти України. Але то, що мені було очевидно 15, 16, 17 років назад, та шкода, що люди жили тими фобіями, тими страхами, тими залишками радянського усвідомлення і мислення, що таке НАТО, що він агресор і так далі, і не розуміло, що НАТО є сама дешева, сама високоефективна система колективної безпеки, недоторканності, гарантування суверенітету, незалежності і територіальної цілісності країни. Якби ми сьогодні були Україна в НАТО, ви ж розумієте, в цій системі координат ніякий Путін, ніяка Росія, навіть Крим не смілило би навіть нападати і вчиняти зовнішню агресію. Сьогодні потрібно відігрувати ситуацію назад. Останні 4 роки було надзвичайно важко. Це чорні дні, 4 роки було в історії української держави, коли на законодавчому рівні було чітко змінено пріоритети вступу України в НАТО на позаблоковість, коли в законі України про засади внутрішньої і зовнішньої політики України було чітко вписано, що Україна є позаблокова держава і вона не збирається вступати в НАТО, окрім просто як співпраці в миротворчих якихось діях. Сьогодні ситуація міняється, але мене замітьте, 28 днів уже як є військова агресія Росії проти України, а Верховна Рада не знаходить 5 хвилин, щоб змінити позаблоковість на стратегічну мету України, вступ України в НАТО. Оце мене лякає. Потрібно міняти законодавство, потрібно сьогодні українській владі акцентувати на цьому увагу. Сьогодні потрібно проповідувати, сьогодні потрібно агітувати, сьогодні потрібно формувати громадську думку у населення. Хоча вона вже і так сформована. Уже на сході України 61% – це Донбаський регіон, Харківщина, Дніпропетровщина. Путін виявився добрим переконувачем. Так. На півдні, де Херсон, Миколаїв, де завжди було дуже консервативні погляди проросійські, сьогодні понад 50% підтримують Україну в НАТО. І послухайте, Західна Україна, 91%, понад 91% українців, громадян Західної України підтримують ідею вступу України в НАТО. Ми сьогодні повинні цим скористатися, ми сьогодні повинні проводити державну політику, і сьогодні наші очільники влади повинні це робити, агітувати і все робити, домагатися, подавати заявку на вступ України в НАТО. Здається, українці це зрозуміли, не зрозуміло, правда, чи зрозуміла влада, оскільки ви вже нагадуєте про те, що... Я вас на цьому етапі переб'ю. От черговий раз підтверджуються мої слова, що українці, народ України, на 95% адекватна, влада на 100% неадекватна. Власне, і дії, ні, і реакції Раді, влади так. Абсолютно неадекватні. Яценюк заявляє, що НАТО не на часі. Верховна Рада не голосує навіть за зміну статусу позаблоковості. Ну і, звичайно, Обама теж заявляє, що це питання не на часі, адже Україна навіть не зробила жодної спроби якось зголоситися до цієї організації. Дуже дякую вам, що ви дали це питання по Обамі. Воно надзвичайно актуальне. Я хотів би телеглядачам розказати. Обама не заявляв, що Україну не будуть приймати в НАТО. Обама заявив, що вступ України в НАТО не на часі. І далі йде цитата Обами, яку обрізали російські засоби масової інформації і всі антинатівські засоби масової дезінформації для того, щоб українці не знали правдиву інформацію. А далі Обама заявив, що вступ України в НАТО не на часі, тому що Україна не зробила жодного кроку на зустріч вступу України в НАТО. Двері для України в НАТО відкриті. Але для того, щоб зайти в ці двері, Україна зобов'язана зробити ті заходи, які потребують процедура вступу будь-якої країни в НАТО. Якщо на сьогоднішній день, ще раз підкреслюю, сьогодні 28 березня, 28 днів військової агресії Росії проти України, ми не ліквідували в нашому законодавчому національному полі норму, що Україна є позаблокова держава, і не змінило її, що стратегічна мета України – вступ держави в НАТО, то що Обама в цій ситуації міг би сказати, чи будь-який інший президент? Та, шановні, та зробіть спочатку в себе в законодавстві зміни, анонсуйте, що ви хочете в НАТО, подайте заявку, почніть процедуру вступу України в НАТО, тоді ми вам відкриємо двері. Ми ж вам сказали, що двері відчинені, навіть не потрібно відкривати, ви зайдете туди, але в свій час, безумовно, не стану на 28 березня, але потрібно щось робити. От на цьому російські засоби масової дезінформації дуже сильно дезінформують громадськість, і люди, читаючи заголовки в засобах масової інтернеті, в засобах масової інформації та в інтернеті, читають: Обама заявив, що вступ України в НАТО не на часі. Все, далі крапка. Можна і не читати. А далі можна не читати. А далі ж ніхто не значить, що Обама розшифрував українця. Хочете в НАТО? Зробіть А, Б, С, Д, Е, оцей перелік рядів, і тоді будемо з вами говорити. З цього приводу, власне, це цікавий анекдот, коли чоловік просить: Боже, ну допоможи мені виграти, так хочу виграти в лотерею. Піди купи хоча б квиток. Тобто так. Україна поки що не купила цей Абсолютно. Квиток. Власне, на жаль. Продовжуємо.
Росія і Крим. Власне, 28 днів ми маємо військову присутність Росії в Україні. Подальше бачення. Дуже багато аналітиків прогнозують, що таким чином Путін підписав, скажімо так, Росії певний вирок, що Росія почне таким чином руйнуватися як тоталітарна держава. Як ви вважаєте, яка буде подальша доля Росії? Ну і Криму, звісно. Дякую. Абсолютно правильно. Я повністю поділяю таку точку зору. Більше того, я її сам генерую і висвітлюю. Я вважаю, що Путін дійсно заплатить дуже велику ціну. Точніше, навіть не Путін. Путін не втратить ні одного цента своїх власних накрадених корупційними шляхами. Він бідніти не буде. Бідніти буде Росія, російська держава, звичайні бідні громадяни, в тому числі ті 100 тисяч москвичів, які виходили на акцію протесту проти військової агресії Росії на Україну, які повністю підтримували Україну, які кричали, скандували в Москві «Слава Україні і Путіна геть!». Розумієте, їм за це потрібно подякувати. Я хочу сказати одне, що не все російське суспільство однаково думає так, як хоче думати Путін. Це є ілюзія, це є, як кажуть, заблуждення Кремля, і воно йому буде дійсно дорого коштувати. Українська держава повинна подякувати світовому співтовариству, яке одноголосно повністю, по суті, підтримало територіальну цілісність України, яка не визнає анексію Криму за Росію, яка не визнає референдуми і його результати, яка повністю примушує Російську Федерацію повернути статус-кво такий, який існував, скажімо, станом на 28 лютого. Більше того, Захід готовий сам заплатити ту ціну, щоб примусити нового Путлера стати на захист шанування міжнародного права, законодавства, Хельсінських угод підсумкових і так далі, і не змінювати територіальні кордони, які існували в Європі після 45-го року. Більше того, Захід готовий приступити до третього етапу санкцій, які включають ембарго. Я хочу сказати, що Росія може понести, які, щоб розшифрувати цю ідею, бо не всі дипломати і політики не сміються говорити, бо вони дуже мають ще на це повноваження. Ембарго. Це те саме, що ембарго було включено в свій час проти Куби. Це саме, що сьогодні переживає Сирія і Іран. Тобто це повна заборона торгівлі. Торгівлі вуглеводнями, нафтою і газом. Для Росії це смерті подобно. Сьогодні американська влада, адміністрація Обами веде переговори з Іраном, Саудівською Аравією і іншими країнами обвалити на світовому ринку ціни на нафту. Основний бюджетоутворюючий ресурс Російської Федерації Путіна і кошти на війну проти України – це торгівля нафтою на світовому ринку. Коли нафта було $110 за барель, зараз менше 100, а буде 80-70, а вони з цих коштів формують бюджет, то бюджет обвалиться. Дефіцит бюджету буде складати 20-30, а може і 40%. Ви ж розумієте, це економічний колапс в Росії. Сьогодні російський бізнес, олігархи несуть страшенні збитки від санкцій і від ембарго, які можуть бути включені, що не можна буде торгувати не тільки нафтою і газом на світовому ринку, а й Україна перекриє нафтопроводи і газопроводи через свою територію. Буде перекритий північний потік на Німеччину через Балтійське море, і ні одного тисячі кубометрів газу російського не буде поступати в Європу, і ніхто не буде фінансувати і платити за цей газ. Заборонять будівництво Південного потоку по дну Чорного моря через ті країни, по яких він прилягає станом на сьогоднішній день в проєктній документації. Більше того, буде заборонено введено ембарго на торгівлю Росії будь-якої зброї російського виробництва. Не можна буде постачати зброю Росії і не можна буде продавати російську зброю на світовому ринку. Не можна буде торгувати металом, хімією, прокатом, нічим іншим. Це повна економічна, фінансова, політична і інша ізоляція Російської Федерації. Не будуть видаватися візи в жодну країну Європейського Союзу, Шенгенської зони. Не будуть видаватися візи в США, Канаду, інші, Японія. Сьогодні все світове співтовариство повністю ізолювало. Сьогодні путінська Росія нагадує сталінське гетто, яке було повністю закрито для всього. Ніхто із радянських людей не мав права нікуди виїхати. Так само сьогодні ніхто ще буквально місяць-два із Росії не зможе вийти. Я хочу закінчити свою фразу одним. Російська імперія, режим Путіна заплатить надзвичайно високу ціну за анексію, за агресію військову проти Криму, а не дай Бог проти України материкової почнеться, тоді це буде просто повний, слава Богу, я буду вітати ці дії, колапс Російської імперії, яка просто розвалиться до кінця року. Сьогодні збитки режиму Путіна складають, мається на увазі росіяни, ще раз кажу, Путін не втратить ні одного цента, складають більше сотні мільярдів доларів США. Кожен місяць це будуть сотні
мільярдів доларів. До кінця року загальні втрати Російської Федерації від агресії проти Криму можуть складати, уважно почуйте, не мільйон, не мільярд, а трильйон доларів США. Трильйон. І це буде реальна плата, яку тобто, понесе. Тобто слова Обами, коли сказав, що дорого заплатить, буде це абсолютно та наполегливість, та рішучість, з якою я дивився саміт в Газі, який був по ядерному безпеці. Їхні виступи, їхні прес-конференції, вони це чітко сказали, що ми не будемо жартувати. Сьогодні весь Європейський Союз сказав, Європа готова понести ті збитки, яка вона об'єктивно понесе від санкцій і ембарго проти Росії. Але ми на це готові. Подивимося, чи готова до цього Росія, чи зможе Росія витримати такі умови, які витримує сьогодні вся світова спільнота. От це є та ціна, яку заплатить Путін за військову агресію проти Криму і, не дай Бог, проти України. І тому я дуже великий оптиміст, що настане час, коли російське суспільство, яке не поділяє російський бізнес, цей путінський авантюру, цей проєкт, цю агресію, просто зміте Путіна з влади, зрозуміє, і настане час, коли росіяни самі принесуть нам Крим і будуть просити українці, заберіть Крим, але верніть нам ті економічні свободи, політичні, які існували до моменту агресії, бо нам Крим в принципі, вибачте, нафіг не потрібно, він нам нічого не дає, це менінгіт, це геморой, який дуже болючий в Російській імперії, але воно нам не потрібно. Це просто понти Путіна доказати, що він буде керувати світом і вертіти цим глобусом так, як він хоче. Не буде такого. Вчора... Крим буде український. Крим був, є і буде українським. Згадайте мої слова. Вчора на Генеральній асамблеї ООН світ теж висловив свою підтримку Україні, її цілісності і незалежності. 100 країн проти з Росією 11. Так? Тобто, ну, це насправді неспівмірні поняття. Таким чином світ показує, що він з нами. Ну, це, звичайно, просто декларація. Це для нас щось важить все одно. Незважаючи, це надзвичайно велика, хоч це моральна перемога, але це перемога української територіальної цілісності, суверенітету, недоторканності кордонів і нашої незалежності. Світ одноголосно, по суті, підтримав українську територіальну цілісність. Не по суті, а по факту. Вища трибуна в світі, Генеральна асамблея ООН, висловилось за повну територіальну цілісність України. Путін, незважаючи на той пересин, на той підкуп, на ті мільярдні поступки, подачки, які він дає таким же диктаторам, як і він сам, назбирав тільки 10 країн, крім самої Росії. В сумі це 11 ідіотів світових. Це та падаль, та в канаві, які валяються, диктатори, канібали Зімбабве і Північної Кореї. Це ті от мерзотники світового рівня, які Судан, там і інші країни, просто про які не можна говорити. Росія опустилася до такого низького рівня, нижче рівня Коломийської каналізації. Їм вже нема з ким в світі спілкуватися. З ним ніхто не хоче спілкуватися, ніхто не хоче підтримувати. Є ще дві країни диктаторські, це Казахстан і Білорусь, яка підтримала, Вірменії, вибачаюся, і Білорусь, які підтримали Росію. Але ми теж розуміємо, що це країни СНД, в якій не місце Україні далі перебувати СНД. Я взагалі не розумію, чому за 28 днів Україна не вийшла з СНД. СНД не заступився за Україну, не висловився за захист територіальної цілісності, не осудив агресію Путіна проти України. СНД – це взагалі повністю імпотентно політичне утворення, в якому не місце українські держави. Україна повинна вийти з СНД і сказати, що це взагалі не організація, це путінська якась маріонетка. Але якісь заяви звучали про вихід, тобто готували. Як звучало, так і назад політики забирали назад, перелякалися власних слів, тому що вони бояться навіть говорити власні слова, займати власну позицію. Зато вони не бояться лизати п'яти російському чоботу Російській імперії. Дякую. Власне, підходимо до також важливого питання. 25 травня президентські вибори в Україні. Є припущення, власне, багато аналітиків говорять, і ви про це говорите, що агресія Путіна, власне, спрямована на те, щоб зірвати також і президентські вибори в Україні і завадити українському народу вибрати нову легітимну владу, мати очільника, відповідно, новий уряд формувати і так далі. Цікавими є свіжі останні рейтинги, які вже озвучені були. Тобто, сюрпризом був Петро Порошенко, який майже 25% голосів набрав, якби вибори були, то 25%, ну, 24,9% зголосилися, власне, голосувати за нього. Для вас ці рейтинги, ці очікування були прогнозовані чи ні? Якими ви бачите ці президентські вибори? Відмінними від усіх інших, які були за ці 23 роки незалежності, скажімо так?
Ну, по-перше, я дійсно мушу констатувати, що рейтинги виявилися дуже цікавими і неочікуваними для двох основних вождів, які були на Майдані. Я хочу сказати, що результати цієї соціології – це є прямим наслідком повної зневіри в трьох вождів, які були на Майдані. На жаль, ніхто із цих трьох вождів не зміг Майдан скористатися, мається на увазі не в тому смислі, що погано скористатися, а в позитивному плані підвищити свій рейтинг. Навпаки, у всіх рейтинги повністю обвалилося. Тим, що вони витворяли на Майдані всі три місяці, по суті, зливали Майдан і підписали ту ганебну угоду від 21 лютого, коли Янукович вже дві доби вивозив все своє майно з Міжигір'я. І ходили, і бігли, і годинами чекали в приймальні, поки Янукович їх принизливо прийме, то я вважаю, це повна ганьба. І тому на цьому фоні рейтинг Порошенко, який, в принципі, в той час завжди залишався в стороні і майже ніде дуже особливо не світився, десь давав якісь коментарі, коротенькі виступи, на їхньому фоні він, безумовно, в очах виборця, електората є повністю адекватною, нормальною, приємлемою фігурою на сьогоднішній день. І тому такий достатньо високий рейтинг у Петра Порошенка. Але я хочу сказати, це все тимчасове явище. Не треба з них робити абсолютно жодних висновків. Потрібно зрозуміти, що ці рейтинги були проведені два тижні назад, вони тільки озвучені зараз, а проводились вони два тижні назад, коли ще невідомо було навіть, чи Юлія Тимошенко буде приймати участь у виборчій кампанії. Я думаю, що це було відомо всім, насправді. Завтра і післязавтра, в останні два дні, будуть проведені з'їзди абсолютно всіх основних політичних гравців. Ви ж подивіться, сьогодні офіційно не висунути ні Тягнибок, ні Кличко, ні Юлія Тимошенко, ні Порошенко. Ніхто із них не подало ще заявки і не заявило, що вони остаточно вже визначені з'їздами, вони тільки могли щось анонсувати від себе. Но формально вони не подали свої документи в ЦВК. От коли будуть подані всі документи в ЦВК, коли подача документів буде перекрита, уже не можна буде подавати нових документів, і ми будемо чітко знати, і соціологи будуть чітко знати перелік кандидатур основних, вони і так уже сьогодні відомі. Це 3-4 кандидати, які мають найбільше шансів перемогти і електорально мають найбільшу підтримку. Тоді буде проведена нова соціологія, вона повністю по новій абсолютно більш-менш адекватно визначить ситуацію станом на початок квітня місяця. Але виборча кампанія буде тривати 2 місяці, весь квітень, 23 дня травня, бо в п'ятницю 23 травня припиниться будь-яка агітація, і субота 24 не можна вести агітацію. Оці 55 днів, 53 дня – це буде дуже великий термін для того, щоб розкрутитися і показати справжній рейтинг, і тоді будемо приймати остаточно, вже знати остаточні ситуації. Ну, я хочу сказати на сьогоднішній день одне – стратегічно, що це буде однозначна перемога представника від демократичних кіл. Тобто, чи не вперше Росія не матиме свого кандидата? Абсолютно. Тому Путін сьогодні і намагається зірвати за будь-яку ціну військовою агресією проти України вибори президента, бо вони розуміють, що вони остаточно втрачають Україну. Якщо відбудеться легітимізація остаточно президента і Верховного Головнокомандуючого України, то вони мінімум на 5 років втрачають будь-який контроль за Україну. Вони розуміють, що Україна вийде з геополітичного поля впливу Росії, вона вступить і в Європейську Союз, буде максимально інтегрується в європейській структурі, навіть можливо без остаточного членства за ці 5 років, але це наступна процедура п'ятирічна. Але в НАТО однозначно може вступити. Усвідомлюючи це, тому Путін не хоче за будь-яку ціну зірвати вибори в Україні, бо в них немає свого прохідного 100% кандидата, вони не мають на кого поставити так, щоб він однозначно виходив в другий тур. У них немає сьогодні ні одного. Той Тігіпко, що є, я вас завіряю, що він не війде в другий тур, йому не вистачає абсолютно ні голосів, ні підтримки, і тому Путін біситься, як зірвати вибори. Тому можна одне сказати, що вибори будуть максимально чесні, прозорі, у всякому випадку, в 25 адміністративно-територіальних одиниць, які є сьогодні під контролем Криму і Севастополя в Україні, на 23, крім Донецької і Луганської області, будуть абсолютно ідеально чесні проведені вибори. Що буде творитись Донецькою і Луганською, це окрема історія, я не буду зосереджуватись, там правдивість буде десь процентів на 60-70. Там все рівно буде тотальна фальсифікація, все рівно буде вкидання і так далі, і голосування під примусом. Але взагалі вони втратили абсолютно можливість реанімації, вони не зможуть прийти, ці чорні сили Януковича, партії регіонів і так далі, до влади. І все рівно, хто би не прийшов від влади, чи Порошенко, чи Кличко, чи Тимошенко, це є представники демократичного кола, і це дуже позитивний висновок. Можливо, на цій позитивній ноті ми і попрощаємося, власне, з глядачами. Нагадаю, ми спілкувалися із депутатом Івано-Франківської обласної ради та головою
головою Всеукраїнського громадського об'єднання «Україна в НАТО» Юрієм Романюком, ну і Коломиянином нашим. Дякуємо за увагу. Дякую. До нових зустрічей.